1913-му вчені знайшли спосіб відносно недорогого виробництва радію. Хімічного елементу, що світиться у темряві. Порошок одразу став популярним. Підприємливі ділки почали додавати його скрізь, куди тільки можна. До фарби, кремів для рук, зубної пасти, шоколаду і напоїв. Про те, що радій – радіоактивний елемент, який викликає рак та смерть, тоді навіть ніхто не здогадувався. Натомість вважалося, що радій підвищує життєвий тонус організму і сприяє його омолодженню. Спортсмен та світський лев Ебен Байер з Піцбурга так захопився ліками з радію під назвою «Радітор», що за 2 роки випив 1500 пляшечок цього радіоактивного напою і отримав дозу радіації, що втричі перевищує смертельну. Як з'ясувалося, власником компанії, яка впродовж 10 років випускала «Радітор», був не медик і не фармацевт, а доктор права Вільям Бейлі. Кожного року у серпні японець Ацусі Хосіно святкує свій 2-й день народження. У 1945 році він пережив ядерне бомбардування, що здійснили в Хіросімі американські військові. На його очах люди гинули у страшних муках. Вони буквально зварилися живцем. З тих, хто вижив, шматками злазила шкіра. Навіть зараз я не можу забути, як виглядали мої друзі, яким вдалося пережити атомне бомбардування. Та сам Хосіно дивом лишився неушкодженим. Так само впливу радіації непідвладні пацюки та таргани. Генетики пояснюють цю аномалію особливістю будови хромосом цих живих істот. Хромосоми Хосіно також мутували. Известно, что каждый человек может обладать какой-то особенностью в противостоянии каким-либо условиям внешней среды. И радиация не является исключением. Некоторые люди могут быть устойчивы к воздействию таких радиационных частиц. Конечно, это вызвало невероятный интерес у ученых. Прежде всего, эти исследования проводят именно японские ученые. Художник із Караганди Карібек Куюков малює свої картини в дуже незвичний спосіб. Пензлик він тримає або в роті, або пальцями ніг. Адже у чоловіка від народження немає рук. Ну, це тут масляні, вони, звісно, довше. Їх треба немножко чекати. А акрил, вони швидко висохнуть, і тому 2 дні одна робота. Карібек народився мутантом через те, що його батьки жили поруч із Семипалатинськом. Там знаходиться полігон, де радянська влада 40 років випробовувала ядерну зброю. І весь цей час військові запевняли, що експерименти з мирним атомом абсолютно безпечні. Та навіть заохочували людей виходити з будинків, дивитися на вибухи. Ядерні испытания. Ми виходили на сопку і бачили, як земля починала підніматися в небо чорним димом. На той час було обмаль інформації про вплив радіації на людей. І щоб здобути її, радянська влада свідомо пішла на моторошний експеримент. Це
були просто досліди, таємні досліди над населенням. Тобто, як себе люди поведуть, по-перше, під час вибуху, ну, а потім вже, якщо у них будуть якісь хвороби, людям не казали взагалі, що дуже шкідливо. Що якщо ви будете знаходитись приблизно там на відстані 15-20 кілометрів, то нічого небезпеки ніякої не існує. Зараз на полігоні пустир. Єдине, що залишилось на згадку про ті часи – музей мутантів. Ви бачите, тут дуже багато дитячих уродів. По даним, статистичним даним, пострадало більше 1 мільйона 200 тисяч чоловік. Вчені вважають, що це наслідки радіації. Але жодна влада, ні Радянського Союзу, ні сучасні влади, вони не ототожнюють ці вади з вибухами, які проходили на цьому полігоні. Потрапляючи до живого організму, радіонукліди починають руйнувати здорові клітини. Також вони деформують структуру хромосом, через що у новонароджених можуть виникати різні аномалії – від онкології до мутацій. Є фонове воздействие радіації, є остра лучова болезнь. Остра лучова болезнь чаще всего приводит к смерти пацієнта. Іноді організм справляється з лучовою болезнью, особливо якщо вона була не в дуже серйозній стадії. І тоді дійсно внутрі нього відбуваються некі генетичні змінення. Но передача цього генетичного матеріалу, вже зміненного, вже зміненими хромосомами, з мутаціями внутрі гена, вона дійсно може привести к появлению мутантних дітей. Люди, які живуть там в містах там очень-очень плохих каких-то катастроф, связанных с радиацией, вот у них число мутаций будет выше. Мутации возникают всегда, они возникают спонтанно, мы не знаем, где они возникнут и не знаем, как много их будет. Та якщо Казахстан відкрито демонструє світу своїх мутантів, інші країни їх ретельно приховують. Скільки скритих катастроф, скільки скритих різноманітних хімічних, радіаційних впливів на людей було здійснено, які просто вбивали людей, закінчуючи мегакатастрофами, про це не знає насправді ніхто. До цього часу ми знаходимо інформацію і відомості про справжні масштаби тої чи іншої аварії, або розуміємо цю масштабність за рахунок кількості хворих на певні види хвороб в певній місцевості. 40-річний Грегорі Журадо мешкає у передмісті Парижа. Він пам'ятає, як в дитинстві, граючи на подвір'ї, часто чув дивні звуки, схожі на вибухи. Тоді всі замислювалися, чи це безпечно. Але люди заспокоювали себе, мовляв, за 20 кілометрів від Парижа не може відбуватися нічого страшного. Та нещодавно експерти з'ясували моторошну правду. Виявляється, поруч із французькою столицею весь цей час працював засекречений майданчик для ядерних випробувань. У такому місці слід проводити дуже ретельні дослідження. Заражені і незаражені місця можуть перебувати зовсім поруч. У 20-му столітті, 21-му столітті все ж хочуть приховати, наприклад, Франція, та ж сама Німеччина, Бельгія. Якщо всі люди зараз вийдуть на свої майдани в кожній країні, то, вибачаюсь, може наступити колапс. Що буде далі з цими людьми – невідомо. Влада мовчить! Вересень 2017-го. 30-річний Олександр з Челябінська дізнався про високий рівень радіації в своєму місті з європейських новин. Вспомнім Чорнобиль. Тоді замалчувалось. Зараз теж замалчується. Откуда ми узнали об цьому? З європейських СМІ. Тому що європейці беспокоються. Я теж беспокоюся. У мене Челябінськ 200 кілометрів. Саме з Челябінської області до Європи надійшла величезна радіаційна хмара. Вимірювальні станції одразу п'яти країн зафіксували суттєве підвищення радіаційного рівня. Та офіційно Москва не повідомила про лихо навіть своїм громадянам. Що дійсно викликає стурбованість, що цілий місяць ми не знаємо, де точно знаходиться джерело зараження. Експерти переконані, російська влада і далі буде приховувати факти аварій на своїх підприємствах та реакторах. Адже Кремль не планує згортати ядерні розробки, а навпаки, хоче тільки збільшувати потужності атомних підприємств.
країни замовчують аварії у себе і розказують про аварії сусідів, якщо з цими країнами у них не є, немає прямих безпосередніх дружніх стосунків. Так європейці дізнаються дуже часто про аварію один одного від людей з іншої країни.